Цього дня, 20 серпня 1992 року, виконуючи військовий обов'язок у миротворчій місії Організації Об'єднаних Націй, загинув мужній воїн українського народу, старший прапорщик Солохін Віктор Олександрович. Цього дня 2014 року загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. Молодший сержант міліції Аксененко Олег Олександрович. Солдат Білоус Сергій Степанович. Підполковник Бірюк Олег Миколайович. Сержант Джужа Руслан Михайлович. Капітан Жилін Руслан Михайлович. Солдат Кіпішинов Геннадій Юрійович. Солдат Кузяков Артем Володимирович. Лейтенант Ліщинський Станіслав Сергійович. Старший сержант Міхнюк Олег Іванович. Солдат Ніколенко Анатолій Володимирович. Капітан Родіонов Антон Олександрович. Рядовий міліції Снітко Андрій Володимирович. Старшина Уткін Олександр Анатолійович. Старший сержант Штинда Микола Миронович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!